Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу учні Ісуса розповіли, що було в дорозі, і як вони його впізнали у переломленні хліба. Коли вони про це говорили, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювались і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але він сказав їм: «Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед. І взявши, їв перед ними, і сказав їм: «Ось ті слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитися всьому, написаному про мене в законі Мойсеєвому, і в пророків та в псалмах». Тоді розкрив їм розум до розуміння Писання і сказав їм: «Так написано і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день, і щоб проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Більше ніж 2000 років існування християнства ми можемо побачити, як шириться Слово Боже, як шириться Євангелія, як виконується те Слово, про яке ми сьогодні почули в Євангелії, де Ісус говорить: «Так написано, що треба було, щоб Христос постраждав, третього дня воскрес із мертвих, щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви є свідками цього». І сьогодні ми з вами, дорогі, є тими, котрі несемо добру новину у світ. Світ, який ще не спізнав, не увірував, не відкрив в собі прагнення Господа Бога. Наскільки ми є свідками, наскільки ми свідчимо істину, наскільки ми є світлом для цього світу або сіллю для цієї землі, це питання вже до нашого сумління, до нас самих. Але Господь невтомно нам про це пригадує, що Він потребує нас, що Він за нас віддав своє життя, що Він для укріплення
нашої віри воскрес, що Він приходить до нас в Євхаристії, що Він невтомно підіймає нас, коли ми падаємо, через відпущення нам наших гріхів і провин в таїнстві покаяння. І все це робить з великої любові до кожного з нас. А ми? Чи ми вміємо помітити Бога у своєму житті? Чи ми вміємо давати свідоцтво своєї віри в повсякденні? Готуючись до сьогоднішньої проповіді, я знайшов дуже гарну таку історію. Наприкінці Другої світової війни бомба потрапила в один із храмів в Німеччині. Впала стеля, але в бічному вівтарі стояла дуже гарна фігура, фігура Ісуса, мраморна, мармурова фігура з простягнутими долонями. Коли люди зайшли до храму, вони побачили, що ця фігура лежить. Цей жест Ісуса з простягнутими руками, Він свідчив: «Прийдіть до мене всі, я маю серце своє відкрите для вас». І коли падала стеля, вона зачепила цю фігуру, фігура впала. Коли люди підняли цю фігуру, виявилося, що вона майже не ушкоджена. Руки залишились, тільки долоні відломалися. Коли після закінчення бомбардування, після того, як втих напад, двоє солдатів зайшли до храму, один із них був віруючий, був католиком, дуже довго стояв і вдивлявся в того Христа, який мав простягнуті руки, але не мав долоні. І в один момент він взяв кусок картонки і олівцем написав якийсь напис і прив'язав цю картонку до простягнутої руки Ісуса. Приходили різні люди і читали такі слова: «Я не маю вже з цих пір жодних інших рук, тільки ваші». Слова, які написав цей військовий, вони не дуже сильно відрізняються від тих слів, які сьогодні Ісус керує в Євангелії не тільки до апостолів, але і до їх послідовників, тобто до кожного з нас. Ви є свідками цього. На протязі декількох тижнів після Воскресіння, після Пасхи, ми чуємо, що Христос неодноразово з'являється своїм апостолам. Сьогодні в черговий раз приходить Ісус, щоби укріпити віру апостолів, говорячи до них: чого стривожились? Чого ті сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, а як бачите, я їх маю. І коли вони переконалися, що це живий, правдивий, істинний Господь Бог, та й Христос, якого вони знали, з яким вони слідували, з яким вони перебували, чудеса і мову якого вони бачили і чули, Ісус далі нав'язує свою мову до Святого Писання і говорить: «Треба, щоб сповнилось усе це, що написано у Моїсея про мене, у пророка, у пророків і у псалмах. І те, що я вам цитував вже на початку. Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, щоб у ньому проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки цього». Як можемо побачити, Христос зробив усе. Все, що було можливе, щоб апостоли були добрими свідками, добрим фундаментом,
добре вміли передавати віру, добре вміли давати свідоцтво. Вони не тільки чули, вони не тільки бачили, вони навіть торкалися його після воскресіння. І як далі говорить Євангелія, відкрив їм розум, щоб вони зрозуміли Писання. І такі утверджені, такі осяєні Святим Духом, вони свідчили Ісуса Христа до кінця свого життя. 11 з них підтвердило своє свідоцтво, свідоцтво своєї віри, підтвердили це своєю власною кров'ю, віддаючи життя за Христа. Але Слово Боже має стосуватися нас. І знову ж таки, повторюся, ви є свідками цього. Ці слова Христос скерував не тільки до апостолів, але керує сьогодні до кожного з нас. Кожен з нас, дорогі, повинен в своєму житті свідчити про Христа так, як це вміє, як найкраще. Ми повинні свідчити, що Христос є нашим Богом, нашим Спасителем, що заради нас помер на хресті, що заради нас воскрес, що живе і царює не тільки в небі, але в наших серцях. Але це вимагає, дорогі, від нас зусилля. Це вимагає від нас праці, співпраці з Божою благодаттю. Про те, що Христос є нашим Богом, про те, що Христос воскрес, що живе в наших серцях, ми повинні перш за все свідчити прикладом нашого щоденного життя. А чи свідчимо? Чи можна нас легко, як християн, розпізнати на вулиці по нашій поведінці, нашій мові, наших справах, ділах? Чого нам бракує? Ми знаємо, за 2000 років вже всі події, які передували, Христос вознісся на небо і не може так, як колись, ходити по землі, не може так, як колись, навчати, оздоровляти, проявляти любов, співчуття людині, допомогу потребуючим. Але можемо і повинні робити це ми. Ми, які є його, прихильники, ми, які є його свідками, ми, які себе декларуємо християнами. На чому ж полягає християнство? Як не на тому, щоби слідувати і наслідувати свого вчителя, наслідувати Ісуса Христа. Кожен з нас, можна сказати, от нав'язуючи до цієї історії, має стати тими руками Христа у світі. Христа, який живе в наші часи. Кожен з нас повинен стати такою людиною, через котру Христос живе далі. Далі навчає, далі працює, далі допомагає, далі любить, далі спасає. І до цього покликані ми. Так, це нелегко. Але нагорода за це насправді є велика. Христос обіцяє життя, життя у вічності. Життя не сповнене страждань, а життя переповнене радості з перебування разом у єдності з Богом. А тут на землі християнин повинен йти туди, де немає жодного світла, щоб самому світити, щоб бути тим світлом для світу. Загляньмо зараз в наші серця. Поцікавимося самі у себе. Чи через нашу віру, чи через наш приклад життя, чи через наше мужнє знесення терпінь, досвідчень.
Ми стараємося бути для інших людей світлом? Чи ми стараємося іншим розсіювати ту темряву невіри і сумнівів? Чи ми є добрими християнами? Бог потребує кожного з нас. Але ще більше, Він любить кожного з нас. Як Ісус говорить, я не хочу смерті грішника. Я шукаю ту загублу вівцю. Господь знає кожного з нас по імені. Навіть волосся на нашій голові є пораховане. Ми є свідками цього всього. Що Бог для мене робить у моєму житті? Що зробив? Що невтомно ще буде робити? І ми маємо це свідоцтво нести в сьогоднішній світ. Свідоцтво, яке ми самі в собі пережили, наскільки Бог мене любить, наскільки Його слова мене навчають і безпечною дорогою провадять. Ми маємо свідчити це своїм щоденним, буденним життям. Лише таке свідоцтво, не свідоцтво слів. Ми знаємо, наскільки слова сьогодні розходяться зі способом життя. Ми вже це в цьому переконалися не один раз. Але християнин покликаний до того, щоб нести правду, свідчити правду, жити правдою. Так, Слово Боже дуже часто є тяжким. Тяжким для слухання, тяжким для впровадження в життя. Але наслідки цього слова завжди є безцінно добрі. Бог завжди взиває людину до добра. І сьогодні потребує нас, щоб ми були його свідками, щоб ми були сучасними апостолами в цьому світі. Тому що ті слова, знову ж таки, повторюся, які він колись сказав апостолам, утверджуючи їхню віру, ви є свідками цього, вони стосуються нас. Ми є свідками цього. Ми невтомно переживаємо цю жертву. Нам є що свідчити. Нам є в чому старатися. Нам є для чого це робити. Оскільки світ цей, в котрому ми живемо, Він є таким, яким ми його робимо. Просімо Бога про сили і мужність для нас на щодень бути гідним знаряддям в його руках, бути гідними руками Господа Бога у творенні цього світу добрим. Щоби насправді життя добре, гідне, життя, яке чекає нас у небі, розпочиналося тут, з нашого життя на землі. Амінь.